Доброго дня! Мене звати Малина Єлизавета, я студентка першого курсу навчально-дослідного центру Інституту біології та медицини Київського національного університету імені Тараса Шевченка. На лекції з анатомії ми отримали завдання інтерпретувати власну варіанцію загальну будову організму людини. І ось моє бачення. Загалом людський організм – це три апарати, 5 систем плюс 2 групи органів та загальний покрив, та ще 2 системи та апарат, які вивчають лікоспатології. І першою великою складовою є опорно-руховий апарат, що вивчає три системи. Це система кісток, які бувають короткі, довгі, атипові, плоскі та повітроносні. Система з'єднань – неперервних, півсвободних або синтезів та перервних, синовіальних або свободних. Та система м'язів, гладкі та посмуговані. Друга складова об'єднана наукою з патологією і включає тримову систему, а це ротова порожнина з розміщеними у ній зубами та язиком, великі складні залози, глотка, стравохід, шлунок, тонка і товста кишки, печінка та шлункова залоза. Дихальна система – це порожнина носа, носова та ротова частини глотки, гортань, трахея, бронхи різних калібрів, включаючи термінальні бронхіоли та легені. Це чотиневий апарат, що об'єднує сечову та серцеву систему. До сечової системи входять нирки, сечовидні шляхи, сечовний міхур, сечовник. До внутрішніх чоловічих судових органів межить яєчка та немаєчка, сінні виносні протоки, пухирчасті або сінні залози, сінні випорскувані протоки, передміхорова залоза та цибулина сечовником залози, зовнішня цибулинка і судовий член. До внутрішніх жіночих судових органів належать яєчники, маткові труби, матка та піхва, зовнішні – це жіноча серебрівна ділянка або вульва та клітор. Третя складова організму – це перший грудчий або комунікаційний апарат, а це, в свою чергу, ендокринні залози, головною анатомічною ознакою яких є відсутність вульвяних проток. І це гіпофіз, шишкоподібне тіло, щитоподібне та прищитоподібні залози, наднеркові залози та параганглії. Це залози з виключно ендокринною функцією. Далі – серцево-судинна система, а це система замкнених трубок, тобто кровоносних судин, заповнених кров'ю, та серце. Також іде кодолімфатична система, що морфологічно і функціонально об'єднана з кровоносною. Остання складова першого дихаючого апарату – лімфоїдні органи, що є первинні і вторинні. Первинні – це червоний кістковий мозок та загальнена залоза, тобто тимус. До вторинних відносять 6 мигдаликів, скупчення лімфоїдної тканини всіх органів травмої, дихальної системи та сечовидні шляхи у вигляді лімфоїдних вузликів, червоподібний відросток та селезінку. Другий інтегруючий апарат містить нервову систему, центральну та периферійну, органи чуття, а це орган зору, орган слуху та статичного чуття, орган нюху, орган смаку та орган шкірного чуття, що зараз виділяють окремо, як загальний покрив. Дякую за увагу!